Бажаючих одружитися сьогодні тут зареєструвалось 12 пар. Всі вони скористалися послугою «Шлюб за добу». Ставлять підписи молодята у різних приміщеннях Палацу урочистих подій, де представлені експозиції. Одну з них підготували вихованці дитячої художньої школи. У нас є експозиція, яку нам люб'язно надав Миколаївський обласний краєзнавчий музей. Там також така невелика колекція одягу і предметів, які пов'язані так чи інакше з реєстрацією шлюбу, власне, у нашій місцевості, в нашому регіоні. В будівлі, якій цьогоріч виповнюється 125 років, дали друге життя підвалу, де замість сучасного ремонту йому повернули первинний вигляд. Сьогодні тут побралося перше подружжя. А тепер підписами я прошу скріпити ваше спільне бажання створити сім'ю. Сьогодні в присутності ваших найдорожчих і найближчих я вас урочисто оголошую чоловіком та дружиною. Ура! Про локацію ми не знали, а сьогодні, тому що, щоб не забути дату. Трішки неочікувано, але в цілому цікаво. Станом на вечір 13 лютого у мене інформація була, що 41 пара в місті Миколаєві виявила бажання зареєструвати шлюб саме в день Святого Валентина. Але я хочу зазначити, що сьогодні акція «Кохання поза часом». Всі відділи ДРАЦ міста Миколаєва працюють до 12 години ночі. І люди можуть звернутися і зареєструвати шлюб. Тому чітку інформацію, скільки людей зареєстрували шлюб саме в день Святого Валентина, ми можемо сказати лише завтра. Таку традицію започаткували рік тому. Тоді у цей день одружилося 50 пар. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.